Як розпочався твій шлях якраз в пості? Я юнакувала на початку 2000-х. Ставай виховницею. Ну візьміть, я просто не хотіла бути виховницею, в принципі. Через тиждень після ковідача вже провели перші сходини. Я знала завжди, що коли в мене будуть діти, я їх обов'язково здам в пласт. Як ти пластувала в Данії? Ми провели перший табір в Данії, от я була повністю дотична до цієї організації. Пластове середовище дорівнює українське середовище. І найбільше це почати роботу з дітьми. Треба просто от взяти дітей і почати з ними щось робити. Все решта, воно буде нашаровуватися, нашаровуватися геометричною прогресією. Як ти вважаєш, що от ще, щоб станиця була ще більш? Перше, це виховники обов'язково, тому що більше виховників, більше дітей, більше масштаби. Ти сидиш в мене прямо ж хороша, така наша енергетика виражає.